Ну а президент вимагає від уряду та Нацкомісії державного регулювання в енергетиці та ЖКГ поки не запроваджувати абонплату за подачу газу. Петро Порошенко переконаний, таке рішення можна приймати лише після обговорення з громадськістю. Нагадаю, з 1 квітня регулятор пропонував брати з людей додаткові гроші за постачання блакитного палива. Серед мотивів – так відбувається по всій Європі. Це дає можливість демонополізувати ринок. Експерти підрахували, сума у платіжках могла вирости від 20 до 100 гривень на місяць. А урядовці так і не дійшли спільної думки з цього приводу. Прем'єр Володимир Гройсман закликав регулятора переглянути формулу обрахунків, проте Нацкомісія насправді йому не підпорядкована.